122-мм снарядами. Бойовики стріляють з важкої артилерії. Серед наших оборонців багато поранених. Подих холодної війни. Москва нарощує виробництво ракет малої і середньої дальності на зло усьому світові. Кремль призупинив дію договору про заборону такого озброєння. Кілометрові клуби диму, лава і попіл. На Сицилії прокинувся вулкан, вже є перші жертви. Четверте липня, четвер, на календарі новини, що вже змінили світ. Російські фейерверки і білоруські жертви. У Мінську на День Незалежності вибухнув фейерверк. 100 мільйонів доларів компанія Boeing виплатить жертвам катастроф літака Boeing 747 Max грошову компенсацію та на велосипеді по кризі і згори. Гонки і відчайдух. Це спецкора. Вітаю вас. Починаємо. Один український воїн помер у лікарні, ще четверо дістали поранення. За добу терористи 9 разів били по наших позиціях. Від ран у Курахівській лікарні помер Едуард Лобода. Хлопця було тяжко поранено під Мар'їнкою. Він своїм тілом закрив товаришів від вибуху міни. Лікарі майже добу намагались врятувати йому життя, втім серце бійця не витримало. Російські окупанти активно застосовують заборонену артилерію та міномети. Накрили Зайцеве та Новгородське. Позиції під Новолуганським обстріляли з озброєння БМП, зенітної установки та мінометів великого калібру. Під ворожий мінометний обстріл потрапили Авдіївка, Опетне, Мар'їнка, Зайцеве та Південне. З артилерійських систем 122-го калібру били по Новотошківському та Кримському, що на Луганщині. В цьому ж районі загорілося 20 гектарів поблизу села Колесниківка. Гасити займання рятувальники не взялися, бо територія замінована. Спробували обирати територію, аби зупинити вогонь, але стався вибух і поранення руки та контузії зазнав тракторист. На тепер на місці працюють піротехніки, місцевість розміновують. Совок повертається, руки геть від закону про люстрацію. З такими вимогами сьогодні під Конституційний суд прийшло кілька сотень пікетників. Люди вимагають не скасовувати закону про очищення влади, а оскільки мітингарі були з різних політичних сил, то між ними сталася невеличка штовханина. Натомість судді вирішили провести розгляд справи у закритому режимі. А загалом вона розглядається вже третій рік. Олександр Загородний, докладніше. Люстрація! Люстрація! Конституційний суд України. Кілька сотень активістів пікетують його з самого ранку. Люди попереджають, краще люстрації не скасовувати, бо буде боляче. Якщо скасують закон про люстрацію, це буде говорити, що ми знову заходимо в епоху договорняків. Пікетники – це представники з десятка різних політичних сил. Близько години вони стоять мирно. Зрештою, свободівці просять прихильників Петра Порошенка піти геть, бо їхній лідер, мовляв, мав повноваження оновити склад Конституційного суду, але цього не зробив. Мої ганебні білі ганчірки, вони тут недоречні, завідні. Далі штовханина і, зрештою, націоналісти переходять у наступ. Їх більше, вони зліші. Ламаються держаки, представникам свободи вдається захопити трофеї. Білий прапор капітуляції має бути розтоплений і знищений. Кілька прапорів партії «Європейська солідарність» закидають на подвір'я Конституційного суду. Обступають свободівці щільним кільцем і Святослава Вакарчука, який прийшов підтримати пікет, але він проти будь-якої партійної символіки на цьому мітингу. І я вважаю, що це абсолютно справедливо, що люди, які мали відношення до минулої влади, до влади Януковича, ніколи в житті більше не мають права мати жодного відношення до влади в Україні. Що відбувається у самій помпезній будівлі, невідомо. Засідання судді проводять за зачиненими дверима. Якщо вони відважаться визнати закон про люстрацію неконституційним, це означатиме, що 5 тисяч люстрованих високопосадовців часів Януковича знову зможуть спробувати повернути собі владу. Так вважає один з авторів закону Єгор Соболєв. Це спеціалісти в порушенні закону. І це буде дуже боляче для країни, якщо вони знову всі пролізуть на державні посади. Справа лише у юриспруденції, переконує один із позивачів до Конституційного суду, народний депутат від Опоблоку Василь Німченко. Це закон неконституційний. Презумпція невинуватості. Тільки з-за того, що в тебе погони, тебе звільняють. Тому що ти проработав 5 років в міліції.
Був ли ти виновен? Чому ти підозрюється чи ні? Тільки по факту. Чиї аргументи переконають суддів сьогодні, Україна, очевидно, не дізнається. По обіді народний депутат Вікторія Сюмар повідомила, остаточного рішення сьогодні суд не ухвалить. Частина суддів не прийшла на роботу. Олександр Загородний, Марія Васильєва, Валерій Сетюк. Спецкор 2+2. Потужний вибух у Мінську. Фейерверки просто вибухнули на землі біля людей. Заграву було видно за кілька кілометрів, і це все в День Незалежності. Від вибуху одна жінка загинула, осколки влучили у шию, ще троє поранені, заряд був російським. Цьогоріч росіяни на параді у Мінську пройшли своєю важкою технікою, ракетами та літаками. До речі, були підрозділи, які з систем залпового вогню «Град» обстріляли Маріуполь у січні 2015 року. Над Мінськом кружляли винищувачі, навчально-бойові літаки та вертольоти не білоруських збройних сил, а РФ. В воздухе группа самолетов воздушно-космических сил Российской Федерации Су-30 в боевом порядке «Пелинг» и группа самолетов Ту-22 воздушно-космических сил России. СБУ затримала важливого свідка у справі катастрофи літака MH17 Володимира Цемаха, який в той час був керівником протиповітряної оборони у так званій ДНР, вивезли з тимчасово окупованої території на Донеччині. Наші джерела в СБУ цю інформацію підтвердили. Нині Володимир Цемах перебуває у СІЗО на Київщині. Суд вже обрав йому запобіжний захід і отриматимуть під вартою 60 діб. Пропагандистські ЗМІ бойовиків кажуть, що він зник у Сніжному. У 14-му, коли збили Боїнг MH17, Цемах служив у 1-й Слов'янській бригаді і перебував на позиціях бойовиків поблизу Сніжного. Саме звідти з комплексу «Бук» бойовики могли запустити ракету, яка влучила у літак. Тому він може володіти цінною інформацією для розслідування катастрофи малайзійського «Боїнга». Задня передача. Реєстрацію скасувати. Центральна виборча комісія України ухвалила рішення зняти з виборів одіозних кандидатів главу адміністрації президента Януковича Андрія Клюєва та партію проросійського блогера Анатолія Шарія. За таке рішення напередодні всі члени ЦВК висловились одноголосно. Аргументами щодо Клюєва стало те, що за даними СБУ він виїхав за межі території України 2014 року. Після того на офіційних пунктах перетину кордону не з'являвся. Також свідки держохорони екс-президента втікача засвідчили, що Клюєв супроводжував Віктора Януковича під час втечі до Росії. У грудні 2016 року Клюєв брав участь у засіданнях суду в Москві. Адвокати і сам Клюєв просили надсилати йому листи за адресою у Московській області. Стосовно Шарія, підставою став лист СБУ, який засвідчує, що він виїхав з України у січні 2012 року. Після цього до України не повертався, а в липні того ж року Нідерланди проінформували ГПУ про наявність у Анатолія Шарія статусу біженця. Нагадаю, проживання в Україні впродовж останніх 5 років є обов'язковою умовою для участі у виборах. Лише публічний розголос надав можливості Центральній виборчій комісії отримати від компетентних правоохоронних органів, до яких Центральна виборча комісія до того неодноразово зверталася в процесі розгляду документів, ту інформацію, яка свідчить про підстави прийняття рішення відповідно до відмови в реєстрації Клюєву та Шарію. Кілометрові клуби диму, ріки лави, поблизу Сицилії активізувався вулкан Стромболі. Загинув альпініст, він з другом саме піднімалися на гору. У напарника лікарі діагностували зневоднення і шок. Вулкан вибухнув раптово, поряд з ним у цей момент купалися десятки туристів, їх всіх евакуювали. Грибоподібна хмара з диму та попелу височіє на десятки метрів над горою. Схилами сповзає лава. Розвіяний вітром з кратера вулкана попіл спричинює невеликі займання. Їх намагаються ліквідувати пожежники з сусіднього острова Ліпарі. 100 мільйонів доларів компенсації виплатить компанія Boeing сім'ям загиблих в авіакатастрофах 737 Макс.
Усього в цих трагедіях загинули 346 людей. Торік у жовтні після злету впав літак індонезійських авіаліній, а у березні цього року лайнер ефіопських. Після цього компанія Boeing визнала несправність у програмному забезпеченні літаків моделі 737 Max, яка мала призвести до авіакатастрофи. У відповідь більшість країн, де літала ця модель Boeing, призупинили його експлуатацію. Судова тяганина тривалістю 1,5 року. Стільки не можуть посадити шахрая, який надурив людей на 3 мільйони гривень. Серед потерпілих є волонтери, які хотіли купити автівки на фронт. Суддю змінили, відтак справу почали розглядати наново. Детальніше в нашому сюжеті. Так обмінюються люб'язностями та клопотаннями перед засіданням прокурор і обвинувачуваний. Засідання розпочинається з півгодинною затримкою. Починають слухати заново обвинувальний акт проти Андрія Швидкого. Він, син обласного депутата, обіцяв шалені знижки на нові автівки. Гроші брав наперед і потім пропадав. Подібних епізодів у справі близько сотні. Либо пусть вона дає всі фінанси, либо пусть вона дає те, що він обіцяв. Надія Васіна – волонтер. 2 роки тому, коли почула про нібито розпродаж автопарку Мінкомунтрансу, вирішила купити новенькі автівки на фронт за 2,5 тисячі доларів. Виявилось, що син депутата вирішив надурити людей. Потерпілих назбиралось 30 людей. Не за то люди зараз на фронті вмирають, кожен божий день. От наші герої там, а ми зараз возюкаємося з Андрюхою Швидким, який у кого-то там на пару тисяч баксів, а по факту на мільйони, обворовав людей. Місяць тому одну із трійці суддів змінили. Офіційна причина – хвороба. Потерпілі вважають, це затягування процесу, бо справу тепер розглядають спочатку. Це певною мірою ускладнює слухання справи, так як, знову ж таки, починаємо все спочатку. Вже було зачитано половину обвинувачення. Понимаем, что мы потеряли 1,5 года в судах, и мы должны теперь все, что мы изучили в суде, заново опять устанавливать. Завтра спливає термін тримання обвинувачуваного під вартою. Прокуратура просить продовжити тримання в СІЗО. Інша сторона проти. Прокуратура повинна була за 5 днів до закінчення строку подати відповідне клопотання. Однак дане клопотання було надано захисту, а також моєму підзахисному лише сьогодні. Ця людина не стане на шлях виправлення, так як дуже багато скоєно злочинів. Після нарадчої кімнати суд залишив Швидкого під вартою до вересня. Розгляд справи продовжиться в кінці серпня. Маргарита Потапова, Дмитро Опанасенко, Владислав Журенко, Спецкор, 2+2. Радіо «Армія ФМ» відновила роботу. До сьогодні мовлення єдиної української військової радіостанції, яка ширилась і на окуповану частину Донбасу, і в анексованому Росією Криму, була під загрозою. Шановні слухачі, «Армія ФМ» – це патріотична радіостанція. Нацрада з питань телебачення і радіомовлення таки подовжила ліцензію їм та ще 30 україномовних радіо та телеканалів. Нагадаю, проблема загострилася через те, що у багатьох мовників терміни дії ліцензії на днях спливали. Оливи у вогонь підливав і головний регулятор медіаринку, який аж 6 тижнів поспіль не зміг зібрати кворум і провести засідання. А отже, усі 29 україномовних телеканалів та радіостанцій могли перестати мовити у зоні операції об'єднаних сил та в окупованому Криму. Від сьогодні члени Нацради дали їм зелене світло і подовжили ліцензії. Ми вважаємо, що тепер наше прикордоння захищене, їх інформаційний простір також, тобто вони будуть чути українські радіостанції, дивитися українське телебачення. Я вважаю, що це найбільше досягнення сьогоднішнього засідання. Дійсно корисно для всіх нас, це наша перемога, це розуміння важливості цієї програми, важливості для Збройних сил, для армії і особливо для об'єднаних сил в районі виконання завдань. Світ на межі нової війни. Рівень напруги між супердержавами досяг рівня 80-х років минулого століття, коли Радянський Союз відкрито погрожував застосувати свої ракети проти США. Войовничий запал стиг через занепад СРСР та договори, які підписали Вашингтон і Кремль, про заборону ракет малої та середньої дальності. Ракети, які долали відстані від 500 кілометрів до 5000, підлягали знищенню. Сторони зобов'язалися не розробляти нових. Але Росія днями призупинила участь у договорі. Незадоволеними старими угодами були і в США. Який може бути світ через кілька років з ядерними ракетами у Європі та на Кубі? І чим це може загрожувати зараз земній кулі та Україні? В першу чергу дізнавалась Юлія Таркановська.
Відтепер вже офіційно. Те, що США зробили півроку тому, а федерація тільки обіцяла, що зробить, тепер задокументовано і видано окремим законом із підписом Путіна. Призупинити дію договору між Союзом Радянських Соціалістичних Республік та Сполученими Штатами Америки про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності, підписаного в місті Вашингтоні 8 грудня 87-го року. Вашингтон, 1987 рік. Цьому підпису і дружньому рукостисканню тодішніх лідерів двох наддержав Михайла Горбачова та Рональда Рейгана передують роки перемов та холодної війни. Тоді ще Радянський Союз і США зобов'язуються ліквідувати ракети середньої і малої дальності, тобто ті, що можуть вражати цілі на відстанях від 500 до 5,5 тисяч кілометрів. І цим фактично зупиняють гонку озброєнь в Європі. Progress towards a secure world has become irreversible. Довіяй, но провіяй. Тоді Радянський Союз знищив понад 1800 ракет, НАТО вдвічі менше. Та фактично укладена домовленість навіть після розпаду Радянського Союзу 30 років стримувала світ від ядерної війни, допоки Росія не розробила і не почала випробувати ось це. Це ракета «Новатор» 9М729 для комплексу «Іскандер». Нова російська розробка і стала причиною, через яку США звинуватили Росію в порушенні угоди. Американська розвідка отримала інформацію про те, що ракета долає відстань 3 тисячі кілометрів, що суперечить умовам договору. Хоча Росія офіційно переконувала, під час випробувань ракета пролетіла 480 кілометрів, а це, мовляв, на 20 менше, ніж заборонено. Ми надали Росії достатньо часу, аби вона переглянула власну поведінку і виконала свої зобов'язання. Завтра цей час спливає. Росія відмовилася вживати будь-яких заходів, аби повернутися до реального і такого, що піддається перевірці, дотримання умов угоди. Тож Сполучені Штати призупиняють виконання своїх зобов'язань. Повністю розірвати договір, а не просто призупинити його дію, Штати пообіцяли за півроку, якщо Росія, звісно, не виправиться. Цей термін спливає 2 серпня. Та й нині США часу не гають. У бюджеті на цей рік передбачили 58 мільйонів доларів на розробку та покращення американських ракет. Треба подивитися, наприклад, куди і як Росія розміщуватиме свої ракети середньої дальності. Але так цілком можливо, що в майбутньому Сполучені Штати можуть вмовити союзників розмістити ракети середньої дальності і в Європі. Звичайно, Європа взагалі-то дуже не рада, тому що угоду про нерозповсюдження поховали. Але з іншого боку, більшість наших союзників розуміє, що це Росія поставила нас у таке становище, тож нам треба вдаватися до відповідної протидії. Наскільки небезпечна нинішня ситуація, можна збагнути з сухого графіка. Якщо Росія з Калінінграда, де має ракетну базу, застосує свою нову розробку із дальністю ураження понад 2,5 тисячі кілометрів, вона влучить не тільки в будь-яку точку Європи, а й долетить до Лівії. Навіть нібито дозволені договором ракети малої дальності у разі застосування напряму загрожують Україні. Хоча наші аналітики тривогу поки що бити не радять. Потужність і можливість Росії щодо розробки нових зразків таких ракет, що щодо виробу таких ракет, вона значно нижча, ніж 15 років тому навіть. Це означає, що вона не є, вона не може позиціонувати себе як супердержава. Чи спроможна російська економіка наздогнати в такої гонки Китай та Сполучені Штати Америки? Інші держави не можуть спробувати включитися в цю гонку, а також, щоб стати частинами цього рівняння або нового договору. Тому нині уся світова спільнота говорить про необхідність нового договору, вже не двостороннього, а за участі, як мінімум, Китаю, який поки всі роззброювалися, активно нарощував м'язи. Утім, офіційно ані Білий Дім, ані Кремль такого діалогу поки що не ведуть. Юлія Таркановська, Раміль Єнікеєв, Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2. Покататися з вітерцем з льодяних схилів на швидкості щонайменше півсотні кілометрів за годину. У французьких Альпах завершились змагання велосипедистів.
І назва велогонки відповідна – гора пекла, адже спуск доволі крутий та небезпечний. Позмагатися за першість у снігових перегонах на гірськолижний курорт прибули 7 сотень велосипедистів. Кількадесят учасників зіштовхнулись на схилі, частина попадала з велосипедів ще на старті, але минулося без серйозних травм. Відчайдухи долали трасу у 25 кілометрів, засніжену з брилами льоду та каміння. До фінішу першим дістався спортсмен із Франції. Геть Башенка! Під стінами Міністерства молоді та спорту відбулася акція протесту. Десятки велосипедистів з'їхалися, аби підтримати спортсменку Ганну Соловей. Її публічно образив та принизив президент Федерації велосипедного спорту Олександр Башенко. Сталося це після того, як вона у Фейсбуці зробила йому зауваження. Чоловік нагрубіянив та пообіцяв вигнати Ганну із збірної України. Тепер відставки самого Башенка з посади президента Федерації хочуть не лише активісти, а й чиновники міністерства. Що заважає, Антон Страшко знає. До початку робочого дня ще півгодини під Міністерством молоді та спорту збираються десятки людей – велосипедисти і ті, хто просто прийшли підтримати спортсменку Ганну Соловей. Не можна так з жінкою поводитись, це найнижче, що може бути. Дуже важко чинити спротив, коли ти один. І тому я не вважаю себе навіть аматорським велосипедистом, я просто катаюсь на велосипеді, але мене ця ситуація обурила. На плакатах заклики «Геть Башенка» – це керівник Федерації велосипедного спорту України, через якого і стався конфлікт. Гей, Башенка! Гей, Башенка! Кілька днів тому, після того, як Ганна Соловей взяла золото на європейських іграх, на сторінці федерації у Фейсбуку Башенко привітав з цією перемогою не саму спортсменку, а керівника Київської міської федерації. Анна обурилася і у коментарі до цього посту зазначила, цю людину вона взагалі ніколи не бачила і в тренуваннях він не допомагав. Отримала агресивну відповідь президента федерації про те, що, цитата, відкрила рот і тепер за це будеш платити, і про те, що будеш смердіти, погонимо тебе і не згадаємо, як тебе звали, і що ступила на мінне поле. Вона вступила на мінне поле. У коментарі чоловік зухвалості не заперечував, мовляв, так спілкується зі спортсменкою, бо виділяє гроші на спортивний інвентар та змагання. Нібито міністерського фінансування не вистачає. У міністерстві на конфлікт відреагували, але активісти вимагають більшого, тому і прийшли. Це взагалі неприпустимо. Не в рамках федерації, ні спортсмени. Це просто неприпустимо з точки зору людяності. До міністерства приїжджає і сама Ганна Соловей. Готова, звичайно. Мені така відповідальність. Разом із кількома членами ініціативної групи та журналістами спортсменка йде до чиновників. Зустріч триває з годину. Вирішують, що робити, як звільнити Башенка і реформувати Федерацію велосипедного спорту. Я вимагаю, щоб негайно виключили Башенка Олександра Борисовича з членів федерації за скоєння таких неетичних дій. Міністр із колегами обіцяють, робитимуть усе залежне від них, але водночас визнають, втручатися у роботу федерації не мають права. Я вам буду допомагати в рамках, вибачте, законодавства України. Громадське об'єднання не втручається в діяльність держави, держава не втручається в діяльність. Ми зв'язані. Створити нову федерацію, кажуть, можна, але її має визнавати і міжнародна федерація, або ж Україна певний час не братиме участі у змаганнях. Активісти та чиновники домовляються створити робочу групу. Спортсменам радять об'єднатися у чинній федерації задля зміни керівництва. Ганна каже, це вкрай складно, адже від більшості колег слів підтримки не було і досі. Шановні колеги, співробітники, ми з вами... Чого ви боїтеся? Якщо я пішла з такими претензіями, підтримайте мене, прошу, будь ласка, ну скільки це вже може коїтись? Антон Страшко та Андрій Романок, спецкор 2+2. Як навчити тихеньку електричку гарчати, як справжній мустанг, дізнаєтесь за мить. Не перемикайте. Ями, що поглинають авто. У Штатах на дорозі з'явились дірки у кілька десятків метрів завбільшки. У прірву злетіли вже три вантажівки. Гарчатимуть, як бензинові авто. Виробників електромобілів змусять імітувати роботу двигуна, аби тихохід почули пішоходи і не лізли під колеса. Бліндаж із вирви. Яма вже є, далі руки хлопців та підручний матеріал. І новий сховок готовий.
Поки на цій ділянці фронту встановилось примарне затишчя, солдати не гаять часу, будуються і укріплюються. Можна і щось приготувати собі смачненьке. Мар'яна Бухан про побут наших армійців на нулі. У повний зріст посеред білого дня Сергій ходить просто перед власними позиціями. Бойовики з околиць окупованої Ясиноватої його бачать, але мовчать. Сергій каже, він нині тут, наче на курорті. У нас там болото є, можна теж вважати морем. Так що іноді тягне свіжістю звідти. Ворог звідси від кілометра до трьох. Обстріл лунає тут лише ввечері, переважно неважким калібром. Сергій пам'ятає, як просувався фронт 5 років тому, і сумує. Звісно, війна у нас не така, як треба. Бачите, скільки ще он української землі впереді, а ми топчемося на одному місці. Але іноді про хлопців тут бойовики все ж таки згадують. Зерна волна була дуже здорової сили. Цю яму зробив снаряд 152-го калібру. Прилетів зненацька, впав посеред поля. Борода, оговтавшись, зрадів. З вирви можна зробити бліндаж. Хороша компанія, і дня 2-3 роботи, і тут вже можна реально жити. На 2 чоловіка вход, маленький столик. Боєць із позивним «Борода» в цивільному житті був будівельником. Про свій хист не забув і на війні. Збудував тут альтанку, назвав у «Бороди», в бліндажі зробив ремонт. Такі ж не постійно жити в цих поганих бліндажах, де земля на голову сипеться. Якось хочеться хоч і на війні, ну, щоб вже ж було якось условія були. А ще завів господарство. Тут у хлопців курник. 9 несючок вони виміняли у місцевого фермера на тушонку. За таку активність хлопці бороду призначили головним – по кухні. Може, в майбутньому щось свиню заведемо. Сьогодні на обід від бороди – пюре з рибними котлетами. Черепні порядок. Нинішнє відносне затишчя їм поки що не набридло, кажуть бійці. Але якщо почнуть нудьгувати, в бороди для них є план. Голодний солдат, злий солдат. Може, їх взагалі потім не кормити, їде в наступлення. От утром не поїли і на Донецьк. З Донеччини Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2. Небезпека з-під землі. У Сполучених Штатах гігантські вириви в асфальті поглинули одразу 3 вантажівки. Інцидент стався у штаті Флорида. 2 проваля виникли на паркувальному майданчику, розташованому між 2 озерами. Найбільше з дірок – аж 27 метрів завширшки. На щастя, під час обвалу люди не постраждали, а от доступ до парковки, де лишились інші авто, дірки таки перекрили. Були геть тихими, а тепер їх змусять огуркотіти. Електромобілі отримали нові правила гри. Чиновники від Євросоюзу зобов'язали виробників електричного транспорту зробити їх шумними, аби ті видавали звуки. Усе для того, аби вберегти велосипедистів та пішоходів від випадкового наїзду. Адже електромобіль дуже тихо їде. Закон набуває чинності вже цього місяця, однак поки що таке нововведення стосуватиметься не всіх електромобілів. Як власники електрокарів сприйняли таке нововведення та який звук їм доведеться ставити на своє авто, яке не має вихлопної труби? З'ясовував Віталій Афанасієнко. Це такі собі розваги любителів шумахерів нічним Києвом. Їх називають стрітрейсерами, а звук їхніх машин почує навіть той, хто перебуває у стані летаргічного сну. Насправді, глушники їхніх авто видають такий скажений звук не для понтів та краси. У спортсменів така вихлопна система визволяє двигун від зажатості, і авто стає іще потужнішим та жвавішим. Усю потужність і, головне, моментально вже давно вміють видавати електрокари. З однією тільки відмінністю – вони абсолютно беззвучні. Але німим авто залишилося жити недовго. У Європі вступив в силу закон, який зобов'язує автовиробників робити автомобілі зі звуком, якщо воно рухається менше 20 км на годину. Це щоб такі пішоходи, як ми з вами, а ще велосипедисти, словом, ті, хто не знаходиться в салоні автомобіля, чули, що десь збоку або позаду рухається геть тихий електромобіль. І якщо неуважні ще хоч якось контролюють ситуацію навколо, для незрячих навіть собака-поводир може не помітити небезпеку. Нас довгий час вчили прислухатися до звуків, які видають автомобілі та мотоцикли, щоби ми могли безпечно переходити дорогу. Тому такий тихий транспорт для нас – це справді проблема. І для нас, і для наших 4-лапих провідників. Тому відтепер усі нові машини, які продають у Європі, мають видавати звук, який за кількістю децибел дорівнює звуку холодильника. Аналогічні правила з нового року вступають у силу і в Сполучених Штатах. До слова, Jaguar, BMW, Nissan та Audi вже мають таку опцію.
Дмитро на своїй Теслі проїхав чи не всю Україну та пів Європи. Авто має систему автопілота. Каже, вона не дозволить випадковий наїзд на пішохода. Додають звуки, я думаю, це плохо насправді. Тому що машина повинна сама зупинюватися і не давити пішоходу. Повертає у двір, і ось той самий випадок, про який з осторогою ставляться у Європі. Можливо, вона б ушла, що вона слышала тільки тележку. За тим самим європейським законом водіїв вже існуючих електрокарів теж зобов'яжуть дообладнати автозвуком, але норма вступить в силу за 2 роки. А тоді Тесла Діми загарчить голосніше за бабценю Кравчучку. А якщо схоче, то звуком будь-якого авто. Сьогодні подібне встановлюють на дизельні машини. Це активний вихлоп за допомогою підключення в каншину ОБД, колонка музикальна, монтується під бампер. Можна виставляти з різного забарвлення звуку. Штатний вихлоп. Можемо міняти от AMG у нас, можемо як Mustang. Як і коли зазвучить Тесла, спецкор поцікавився у революціонера електромобільної індустрії. Тесла збирається якось реагувати? Може, звуком вашої космічної ракети? Але вочевидь, Ілон Маск зайнятий прибиранням звуку у своєму космічному дітищі – Фалконі. Бо ж в космосі поки що лякати беззвучним режимом – нікого. Віталій Афанасьєнко, Антон Філіп, Спецкор 2+2.